Другий за рахунком показ мод заради благодійності відбувся в Ужгороді. Цього разу організатори допомагали шестирічному Вані Кераканичу. Хлопчик хворіє на гібридний лейкоз та потребує трансплантації кісткового мозку. Операцію перейняли на себе лікарі з Італії. Та коштує вона 120 тисяч євро. Він дуже радий, дуже задоволений, що є такі люди, знаєте, які приходять, які ще, як кажуть, раді допомогти чужій біді. От він у нас взагалі життєрадісна дитинка, так що я думаю, що він із цього всього вийде і здоровим вернеться додому. На аукціоні продавали лоти, виготовлені митцями та відомими людьми краю. Серед лотів – речі з нової колекції ужгородської дизайнерки, фотосесія і навіть можливість політати на повітряній кулі. І все це заради спасіння життя Вані. Коли відбуваються такі акції, то завжди хочеться до них долучитися. З великою радістю, тому що ручна робота – це такі речі, в які вкладається дуже багато душі. І хочеться вкладати хороші емоції, почуття саме в те, що дійсно комусь може допомогти. Будь-яка позитивна акція – там і ми. Там працюємо разом і допомагаємо, тому що це має бути безперервний процес. За квитки на захід вдалося вилучити майже 11 тисяч гривень. Представлені лоти продали за 30. Ще близько 10 назбирали в скрині, які розміщені в двох магазинах Ужгорода. Найбільшу суму – 80 тисяч – перерахувала майстер пісочної анімації. Переможець 6-го сезону «Польща має талант» Тетяна Галіцина. Відтак загальна сума склала 130 тисяч гривень, а це 10-та частина необхідних коштів.